Бажаєте грамотно та безпечно керувати автомобілем будь-якої категорії? Надвірнянський спортивно-технічний клуб проводить постійний набір на курси підготовки водіїв. Теоретичні заняття проходять в обладнаних комп'ютерною технікою та наглядними посібниками класах. А навчання водінню відбувається на автомобілях сучасних марок, обладнаних всіма засобами безпеки під керівництвом інструкторів з багаторічним досвідом роботи. Власний майданчик для навчальної їзди дозволить вам безпечно оволодіти всіма початковими навиками водіння автомобілем. Подальше навчання проводиться на дорогах нашого міста. Ви вже вирішили? Чекаємо за адресою: місто Надвірна, вулиця Панаса Мирного, 1, біля військомату. Деталі за номером 067-342-1602 або 034-75-232-60.